Вся правда про Ігоря Куруса. Ігор Курус народився у Стебнику в 1970 році в сім'ї працівників калійного комбінату Федора та Євгенії. Ігор закінчив середню школу номер 6 і у 1984 році поступив до музучилища, яке у 1989 році закінчив з відзнакою. У тому ж році пішов служити в армію. Після закінчення служби Ігор почав займатися громадською діяльністю. Перша така спроба була на доленосних для України виборах і референдумі 91-го року. Ігор їде спостерігачем від руху на Житомирщину. Одружений, має двох дітей. З 94-го і до 96-го року працює журналістом у Києві. Потім стає державним службовцем і 8 років віддає роботі в апараті Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ігор Курус стає авторитетним фахівцем з питань інформаційної політики. У 2004 році за високий професіоналізм в інформаційній діяльності Віктор Ющенко призначає Ігоря Куруса членом Національної ради. Потім його обирають першим заступником голови Нацради. У 2009 році він йде з посади першого заступника у зв'язку з тим, що Національна рада всупереч протестам Ігоря Куруса і тодішнього голови Віталія Шевченка дозволила здійснювати мовлення у Києві російськомовній радіостанції «Алла». В кінці 2009 року Ігор Курус бореться проти передачі телевізійних каналів приватним власникам, в тому числі російським мільярдерам Гусинському і Кагаловському. На початку 2010 року за наполяганням Грошковського і Княжицького президент Ющенко звільняє Ігоря Куруса з посади члена Національної ради. Під час свого перебування на посаді першого заступника голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ігор Курус познайомився з усіма олігархами України. Вони є власниками телеканалів, а тому таке знайомство було вимушене. Проте усі олігархи зараз є проти Куруса. Чому? Курус був жорстким захисником української мови. Під час його перебування у Національній раді 2006-2009 роках усі радіостанції перейшли на мовлення українською мовою. Телеканали змушені були виходити з українськими новинами. У 2010-2012 роках Ігор Курус стає керівником національного проєкту «Відкритий світ», який був покликаний забезпечити наших дітей якісною освітою. Я не міг відмовитися від проєкту «Відкритий світ», оскільки цей проєкт «Відкритий світ» давав школу нові технології, а це означає нову якість освіти. А нова якість освіти за міжнародними зразками – це перевага учнів після закінчення школи. Це хороші робочі місця, це конкуренція на ринку праці. Ігор Курус стає авторитетним фахівцем в галузі інформаційно-комунікаційних технологій і в якості навчання. Курус є незалежним і не має спільних справ з Каськевим, Льовочкіним і регіоналами. Під час виборів 2012 року опоненти Куруса, не знайшовши на нього компромату, приклеїли йому ярлик регіонала. Опоненти посилалися лише на те, що Ігор Курус працював на посаді керівника національного проекту «Відкритий світ». Цей проект підпадав під управління Державного агентства з інвестицій, яким керував Каськів. Ось ця посада і дала підстави опонентам розповсюджувати чутки, що Курус є людиною Каськіва. Так можна говорити про працівників бюджетної сфери будь-якої, і соціального захисту, і відділу освіти, відділу культури, працівників шкіл, медуправи, працівників садочків, органів місцевого самоврядування, які теж отримували з 2010 по 2013 рік за режиму Януковича заробітну плату. Але вони були будівничими тої держави. Я вважаю, Ігор Курус в той час будував правдиву державу і думав за майбутнє нашої нації. У 2011-2012 роках Ігор Курус створює стратегію розвитку краю, яка має забезпечити економічний розвиток міст і сіл Другобичини. Протягом півтора року надає допомогу школам і бібліотекам району, а також підтримує розвиток сільського футболу. У рідному Стебнику будує міський стадіон. Я впевнений, що Україна має використовувати весь свій потенціал, в тому числі і природні ресурси. Другобичина є багатою землею, як на корисні копалини, так і на природні ресурси, які ми не використовуємо. Використання природних ресурсів, а також залучення туристів на Другобичину і використання агропромислового потенціалу дасть можливість створити робочі місця. Відновлення промисловості також дасть можливість наповнити місцеві бюджети додатковими коштами. А це хороші дороги, це зарплата для вчителів, це поремонтовані садики і школи, це розвиток країни і розвиток Другобичини в цілому. Ігор Курус бере участь у міжнародних інвестиційних переговорах, набуває навиків залучення інвестицій. У 2012 році балотується у народні депутати від Другобичини, займає третє місце. Після виборів 2012 року Ігор Курус створює бальну групу України, організацію, яка має на меті залучити в Україну іноземних туристів. У 2013 році Курус створює громадську компанію за відповідальну владу, в рамках якої вивчає
називається «Досвід країн сталої демократії» з питань організації суспільно-політичного устрою та організації відносин влади та громадян. Ігор Курус стає одним із авторитетніших фахівців в галузі суспільних відносин. В рамках кампанії спільно з іншими експертами Ігор Курус розробляє законопроект про вотум недовіри посадовим особам, завдяки якому громадяни матимуть право звільняти з посад державних службовців, депутатів усіх рівнів і міських голів безпосередньо без залучення партій, прокурорів та суддів. Протягом 2013 року Ігор Курус активно підтримує підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС, звертається до лідерів Батьківщини з проханням сприяти спочатку підписання угоди з ЄС, а вже потім звільнення Тимошенко. Ігор Курус – авторитетний громадський діяч, до думки якого прислухаються фахівці та журналісти. З перших днів був активним учасником протестів та координатором громадської ради Майдану, до якої входило більше 100 громадських організацій, делегат 3 форумів Євромайданів у Харкові, Одесі та Києві. Ігор Курус організував на Майдані для активістів навчально-тренінговий табір «Майдан Січ». У 90-му році Ігор Курус вступив у першу партію – «Партія реформи і порядок», де зібралися переважно вихідці з Галичини. У 2012 році його було виключено з партії за наполяганням одного із його опонентів на виборах 2012 року. Курус виступає за департизацію державного управління, де громадяни мають безпосередній вплив на чиновників, а не партійні вожді чи їхні київські начальники. Ігор Курус – авторитетний фахівець серед політичної і громадської еліти в Україні. Це один із найуспішніших вихідців з Дрогобичини. З простого вчителя музики Ігор зробив сам себе. Він мав честь захищати інформаційний простір України, представляти її на міжнародних переговорах від Японії до США. Ігор Курус достойно представлятиме Дрогобичину у Верховній Раді України. Я йду в парламент, щоб змінити систему влади. Треба припинити, коли політики нав'язують нам свої ідеали. Ми маємо зробити так, щоб вони виконували волю народу. Україну треба захищати сьогодні не тільки на Донбасі, Україну треба захищати в кожному селі і в кожному місті. Ми повинні добитися суспільної злагоди, відповідальності влади і того, щоб ми все-таки будували європейську країну, а не якогось там придворну землю для Російської імперії. Ми будемо разом, ми переможемо. Слава Україні! Обираємо земляка, який має авторитет в українському суспільно-політичному житті. Настав час радикальних змін. Ігор Курус – кандидат у народні депутати по 121-му Дрогобицькому виборчому округу. Ігор Курус. Ігор Курус – за радикальні зміни. Я за нього. Ігор Курус.